Постраждалі з Нікопольщини ще у лікарнях, проте динаміка позитивна. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Ця ніч в районі пройшла з тривогами, але без обстрілів. Але вихідні були неспокійні. Окупанти з протилежного берега Каховського водосховища обстрілювали мирні громади. У суботу росіяни вгатили з важкої артилерії по Нікополю. Тяжкі поранення отримав 57-річний чоловік. Снаряди пошкодили дві п'ятиповерхівки, півдесятка приватних будинків, мікроавтобус і електромережі. В ніч на неділю армія агресора атакувала Покровську громаду. Під удар потрапили транспортне підприємство та об'єкт інфраструктури. Тероризували росіяни прибережні території і протягом дня. Двічі завдали удару по Марганецькій громаді. Загалом випустили понад півтора десятки снарядів. Внаслідок обстрілу мінно-вибухові травми, контузії і осколкові ураження отримали 38-річний чоловік та жінка. У громаді потрощені 7 приватних будинків, паркани і авто.